Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Повного локдауну уряд поки що не планує, але якщо ситуація погіршуватиметься, влада вдасться до жорсткіших обмежень, заявив прем'єр Денис Шмигаль. Модернові їдальні, нові вбиральні та спортивні зали. У планах на 2021 рік реконструкція понад 30 шкіл Дніпра. Десятиліттями двори мікрорайону Лівобережний 2 практично потопали після кожного дощу. Нарешті проблему вирішили, проклали зливову систему. Нові спортивні та дитячі майданчики, зелені зони, сучасні доріжки та міні-сквери. Проєкти бюджету участі щодня змінюють обличчя Дніпра. У Дніпрі каштани вбралися в біле намисто. Синоптики кажуть, дерева переплутали пори року через непритаманну осінню погоду. І тепер про це та інше більш детально. Повного локдауну в Україні поки не буде. Про це заявив на засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, країни Європи знов поступово закриваються на повторний карантин і вже ввели жорсткі обмеження. Але ми зараз не маємо наміру йти цим шляхом і вводити локдаун цілої країни, наголосив прем'єр. Натомість в країні збільшать кількість тестувань та ліжок з підведеним киснем. Минулого тижня на ці потреби уряд додатково виділив понад 600 мільйонів гривень. Ще 1 мільярд гривень з фонду боротьби з ковід спрямували на придбання 2 мільйонів швидких тестів. Франція, Німеччина, Великобританія, Італія, Чехія вже ввели жорсткі обмеження. При тому, що це країни із дуже потужними медичними системами і ресурсами. Ми зараз не збираємося йти цим шляхом та вводити локдаун цілої країни. Але якщо ми побачимо подальше погіршення ситуації, то це фактично змусить уряд вдатись до більш жорстких обмежень. За минулу добу на Дніпропетровщині зареєстрували 438 нових випадків коронавірусу. Найбільше захворілих у Дніпрі – 158 людей. Також хворобу діагностували у жителів Павлограда, Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, Першотравенська, Покрова, Марганця та сільських районів області. Натомість в Україні черговий антирекорд. За добу виявили максимальну з початку пандемії кількість заражених – понад 9,5 тисяч. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом в країні понад 420 тисяч інфікованих. Найбільше захворілих протягом доби зафіксували в Києві, Харківській, Донецькій, Одеській та Хмельницькій областях. І ситуація, наголошують у МОЗ, погіршується щодня, тому у відомстві допускають введення в країні карантину вихідного дня, а також роботу ресторанів і кафе виключно на винос. Міністерство охорони здоров'я в свою чергу розгортає і розгортає додаткові ліжка. Ми збільшуємо кількість ліжок з підведеним киснем. Щодо динаміки взагалі збільшення ліжок з киснем, то на початку епідемії в нас було порядка 3,5 тисяч ліжок з підведеним киснем. На початок вересня це було 8800, а на вчорашній день це вже 18 тисяч з половиною тисяч ліжок з підведеним киснем. Ми надалі будемо збільшувати. Немає маски – штраф. Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт, спрямований на посилення відповідальності за недотримання протиепідемічних заходів. За проголосував 251 народний депутат. За допуск у громадське місце, будівлю чи транспорт людей без маски, підприємства та власників бізнесу штрафуватимуть на суму від 3 400 гривень до 5 100 гривень. Для пересічних українців штраф за неносіння маски складатиме 170 гривень, у разі фіксації повторного порушення – 255 гривень.
Міст з нуля. На Дніпропетровщині будують сучасну трасу на Київ, обхід населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Підрядники вже зробили на обох берегах буру на бивні палі і проклали майже 20 кілометрів нового автошляху. Зараз у розпалі роботи на ділянці поблизу каналу Дніпро-Західний Донбас. Там зводять міст, який з'єднає два береги. Дорожники встановлюють 4 опори, на яких триматиметься переправа. Загалом на Дніпропетровщині до 2021 року побудують понад 58 кілометрів загальнодержавної траси від села Лубойківка до межі Дніпропетровської області з Полтавською. Об'єми по виконанню по будівництву цього моста десь включають порядка 2600 кубів монолітного бетону, це сваї, монолітна плита проезда и также большое количество сборного бетона, около 950 кубов, это балки пролетного строения, переходные плиты, карнизные блоки. Ініціативи, що змінюють Дніпро. Зараз наше місто у трійці лідерів по Україні за програмою «Бюджет участі». Щороку до програми долучаються все більше людей, які самі перетворюють простір навколо себе. Завдяки проєктам-переможцям дніпряни будують нові спортивні та дитячі майданчики у дворах, створюють зелені зони, ремонтують доріжки, облаштовують міні-сквери та покращують інфраструктуру своїх районів. На проєкти переможці п'ятого етапу бюджету участі виділили 48 мільйонів гривень. Наступного року кошторис програми планують збільшити на 10 мільйонів. Мешканці 12-го кварталу Дніпра вже 3 роки поспіль беруть участь у програмі «Бюджет участі». Кажуть, вона не лише покращує простір навколо, але й згуртовує людей. За цей час у програмі перемогли 3 їхні проєкти на суму понад 3 мільйона гривень. Завдяки цьому люди облаштували у дворі на Гладкова 38 дитячий майданчик з гумовим покриттям та спортивну зону, а також розбили міні-сквер. З'явилася доріжка, а уздовж неї – глави. У лідерах цьогорічного голосування в бюджеті участі ще 5 їхніх ініціатив. Три проекти, щоб улучшити ту інфраструктуру, яка є во дворі. Это сделать резиновое покрытие под турниками, дорожку со школы и выложить вокруг теннисных столов плиткой. И два проекта было уже пробный так вариант, который мы попробовали для дома сделать, заменить коммуникации и электропроводку. З кожним роком змінюють свій житловий масив і мешканці Соколу. Тут вже сформувався кістяк активістів, які своєю ініціативністю та запалом об'єднали місцевих жителів і всі разом дбають про район. Цьогоріч вони також подали на конкурс кілька проєктів, спрямованих на благоустрій бульвару Слави. Зокрема, хочуть облаштувати пішохідну зону та відновити на масиві зелені насадження. Авторка проєкту каже, прагнуть, аби навколо було комфортно. Бюджет участі – це дуже сильна програма для людей, які живуть на своїх містах і хочуть преобразити свої райони. Это реально рычаг для того, чтобы воплотить свои прекрасные идеи, вдохнуть душу в свой массив, в свой дом, в свой район, так, чтобы нам было приятно здесь жить и растить своих детей. Наразі Дніпро входить до трійки лідерів України за програмою «Бюджет участі». Щороку до нього долучається все більше дніпрян. Зараз на фініші п'ятий етап конкурсу. Мер та представники профільного департаменту міськради зустрілися з авторами проєктів, які є лідерами голосування. Були рекомендації стосовно того, як звернути увагу на мікрорайони, на потреби населення, і в тому числі, як змінювати положення про бюджет участі, аби люди мали змогу більше доводити владі інформації стосовно того, як би вони хотіли, аби які проєкти реалізовувалися у місті. За 4 роки на ініціативи городян з міського бюджету виділили майже 140 мільйонів гривень, і щороку фінансування збільшується. На проєкти переможці п'ятого етапу, які втілять у 2021-му, спрямують майже 48 мільйонів гривень. На останньому етапі ми із-за коронавірусу перенесли голосування по партипаціторному бюджету на кілька тижнів, то деякі із проєктів, в частності 10 проєктів, які фактично підійшли до фінішу і набрали достатньо кількість голосів, але не попали в фінал, вони будуть просто віддільно профінансовані із міського бюджету на суму 7 мільйонів гривень. Фінансування шостого етапу бюджету участі планують збільшити на 10 мільйонів гривень. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Гуси, які плавають у дворі багатоповерхівки – це реалії мешканців житлового масиву «Лівобережний-2». Десятиліттями їхній район затоплювало після кожного дощу. Пройти було неможливо, а на воду зліталися гуси. Нарешті в мікрорайоні проклали зливову систему. Вона має вирішити проблему з підтопленнями. Подробиці далі в сюжеті.
Тетяна Ілівна мешкає на житломасиві Лівобережний 2 вже 35 років. Каже, після кожного дощу їхні двори просто плавали. Дуже збиралася вода, тут така була вода, що невозможно було от аж під під'їзд. Вода була. Ну зараз вже зараз вже зробили, вже слава Богу. Там ще в одному домі там гуси були, вони тут плавали, їм було хорошо. Андрій – голова ОСББ на Донецькому шосе номер 104 і 106. Розповідає, аби вирішити проблему, не один рік оббивав пороги різних департаментів міськради. Справа зрушила з місця лише після петиції мешканців. З 2000 року нічого не робилося. Вот, ну, жители страдали, постоянно у нас лужи стояли месяцами. То есть, как только малейший дождь, вода сбегала с березинки, и вся вода заходила к нам с Донецкого шоссе, соответственно, благополучно она у нас оставалась и никуда не уходила. Реконструкцію дощових мереж провели на вулиці Богомаза, Донецькому шосе та провулку Крушельницького. Роботи тривали 3 місяці, проклали 245 метрів труби, облаштували дощоприймачі та колодязі. Немножечко ниже там знаходиться частний сектор і жилі дома. Там теж були дощоприйомні камери, ну, своєго роду лівневої системи. Ну, тільки вона замикалась в одному колодці. Ми провели реконструкцію цього колодця і з'єднали всю цю лівневу каналізацію в один общий колектор. Ми його зв'язали з нашим. І далі виходить в общий колектор. Тобто вода вже стояти не буде. В 2020-му зливові системи проклали на вулиці Янтарні, Моніторні та Васильківській. На набережній Перемоги роботи тривають. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Нові покрівлі, сучасні їдальні, вбиральні та спортивні зали у Дніпрі продовжать реконструювати школи. Цьогоріч у місті капітально відремонтували 35 навчальних закладів. У планах на наступний рік 31 об'єкт. Реконструкції стартують вже на початку 2021 року. Реконструйовані їдальні, сучасні вбиральні, нові покрівлі та спортивні зали. Наступного року у Дніпрі продовжать капітально ремонтувати навчальні заклади. Чекає на оновлення і загальноосвітня школа номер 26. Учні, педагоги та батьки чекали на це багато років. Яке приміщення потребує реконструкції в першу чергу, вирішували на загальношкільних зборах. Рішення було одноголосним – спортзал. Наші діти займають перші місця в олімпіадах, і вони займаються. Тобто хотілося б їм допомогти. Хотілося б, щоб це було не так травмоопасно, і щоб це було дійсно покриття хороше, і пол, і отоплення, так як все-таки діти тут роздіваються, і хотілося б, щоб було і теплее. Надіємося побачити тут і інвентар спортивний. На шкільний спортивний зал чекає капітальна перебудова. Там замінять підлогу, систему освітлення та опалення, відремонтують стелю. Облаштують також сучасні тренерську та роздягальню. У школі кажуть, заклад не бачив такого масштабного оновлення понад півстоліття. В останні кілька десятиліть тому у школі власними силами зробили косметичний ремонт. Спортивна зала нашого закладу має вже більше 60 років. Ремонту вона не бачила 15 років, а може і 16. На реконструкцію 26-ї школи з міського бюджету виділять майже 5 мільйонів гривень, кажуть у міськраді. Роботи стартують вже на початку 2021 року. З радянськими комітетами були обговорені публично, были обговорены приоритетные направления проведения ремонтов, и к ним отнесли первоочередные, очень важные ремонты. Это ремонты капитальные санузлов и столовых залов приема пищи, это капитальные ремонты спортивных залов, и это капитальные ремонты кровель, потому что они во многих случаях находятся в крайне неудовлетворительном состоянии. У планах на наступний рік – капітально відремонтувати 31 школу Дніпра, а до 2023 року – понад 90 закладів освіти. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Визнали обраними понад 9 тисяч депутатів. За інформацією, яка надійшла до Центральної виборчої комісії від ТВК та розміщена на офіційному веб-сайті відомства, станом на 4 листопада встановлено результати виборів депутатів до 406 місцевих рад у 24 регіонах України. Разом з тим вже призначене повторне голосування з виборів міського голови в 11 громадах у 9 областях. В усіх регіонах районі ТВК
прийняли майже 1400 протоколів, що становить понад 91% від їхньої загальної кількості. Разом з тим, окремі територіальні комісії проводять уточнення виборчої документації. Продовжується підрахунок голосів і в нашій області. Кожен п'ятий мешканець Дніпропетровщини, який прийшов на дільниці 25 жовтня, віддав голос за опозиційну платформу «За життя», повідомив на прес-конференції лідер Дніпропетровського регіонального осередку партії Геннадій Гуфман. Він зазначив, дебютом політсили на місцевих виборах задоволений. Місцеві вибори 2020 були непростими, відзначив лідер Дніпропетровського регіонального осередку партії «Опозиційна платформа «За життя» Геннадій Гуфман. На активність волевиявлення вплинули карантин та зневіра виборців у діючій владі. Та це не завадило кандидатам від ОПЗЖ вибитися в лідери. Попередніми результатами задоволені, каже Геннадій Гуфман. І дякує за підтримку кожному виборцю політсили. Довір'я кожного вибирача – це велика відповідальність для нас. Для нас це велика відповідальність, і ми захистимо кожен голос. Мы сегодня делаем то, чтобы все, чтобы не потерять ни один голос нашего избирателя, не потерять его сейчас при подсчете голосов, и самое главное, не потерять его в будущем, не потерять доверие нашего избирателя. За попередніми підрахунками, опозиційна платформа «За життя» отримала понад 20% голосів на виборах до обласної ради. А до міськради Дніпра за ОПЗЖ проголосувало в півтора рази більше людей, ніж за представників правлячої партії. Крім того, політсила впевнено перемагає у 8 з 13 містах обласного підпорядкування та у 2 з 7 райрад – Павлоградський та Синельниківський. 373 депутата вибрані від нашої політичної сили, обрані в городські, поселкові, сільські совєти. Это не считая областного совета, городского совета Дніпра и районных советов. Я считаю, ну, цифра не может не впечатлять. Вражати мешканців області вже після виборів команда опозиційної платформи «За життя» готова своїми справами. Пріоритетним завданням для політсили буде крок за кроком поліпшувати життя всіх без винятку жителів регіону. Наша команда після виборів не становиться менше. У них з'являється більше можливостей. И это, я уверен, почувствует на себе наш избиратель. Ольга Савченко, Олександр Федоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вони дбають про інших щодня, нехтуючи власними проблемами. Вони допомагають та підтримують тих, хто потребує цього найбільше. Щорічно у першу неділю листопада в Україні відзначають День співробітника соціальної сфери. Із соцпрацівниками Кам'янського та їхніми підопічними познайомилась і наша знімальна група. Придбати продукти, сходити до аптеки, попрати чи прибрати у квартирі – це щоденні клопоти Ольги Жукової. Соціальним працівником у Південному районі Кам'янського вона працює 4 роки. Під її опікою 12 пенсіонерів, серед них і Любов Леонівна. Вона завжди весела і хороша, і ніяких претензій ні разу ще не було. Ну, вона скупляється, вона, коротше, я чим попрошу, вона робить все. И покупает аптека, и все, и так по хозяйству помогает. Спецработник у меня давно. Всякі і різні були. Ну, Оля у мене така одна. Робота соцпрацівника важка не лише фізично, а й морально. Бо ж окрім стандартних клопотів, літні люди потребують уваги. Всі вони різні, у кожного свій погляд на життя. Тож треба бути врівноваженим і вміти слухати, розповідає пані Ольга. Та попри усі труднощі, свою роботу любить. Завжди хотілося допомагати людям, яким нікому допомогти, у яких немає дітей. Даже если есть, но далеко, им всегда нужна помощь. Дальше, после того, как я скупилась, я иду на адреса, с каждым общаюсь, потому что им нужно очень много времени общения, им не хватает. У департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, наразі під опікою 3 терцентрів, Центру допомоги безпритульних та Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді понад 3 тисячі осіб. Через пандемію коронавірусу всім працівникам доводиться працювати в умовах підвищеного ризику. Працівники, які обслуговують, які працюють в територіальних центрах, обслуговують безпосередньо осіб похилого віку, осіб з інвалідністю. Працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді теж надають допомогу сім'ям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Це і працівники Центру обслуговування бездомних осіб, які надають
велику підтримку нашим безхащеним. Кожного дня соцпрацівники стають опорою у непростих життєвих ситуаціях для літніх і самотніх людей. А їхнє велике серце прагне допомогти всім, хто цього потребує. Бажаємо їм наснаги та міцного здоров'я. Анна Агєєва, Дар'я Пшенична, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». У Білому Намисті у Дніпрі в листопаді розквітли каштани. Деякі дерева вбралися свічками, наче у травні. Експерти кажуть, причина такого осіннього цвітіння – незвичайні погодні умови. Перші два місяці осені були дуже теплими та сухими. Літо завершилося лише 19 жовтня, тож каштани просто переплутали пори року і замість готуватися до зими, випустили ніжні квіти, що дивують та радують містян, говорять синоптики. Такого пізнього кінця літа не було за більш ніж на 100 років спостережень. Останній раз літо так пізно закінчилось у 2012 році, з 6 по 9 жовтня, але все одно раніше майже на 10 днів. Із-за високих температур і інших погодних умов, дійсно, ми спостерігали таке аномальне явище, як цвітіння каштанів. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.